Настрої населення. У Львові представили політично-ідеологічний портрет мешканця області за результатами соціологічного дослідження. Опитували львів'ян упродовж місяця. Понад 1000 людей розповіли, які проблеми вважають найбільш значущими як для країни, так і для свого побуту. Детальніше розкажуть мої колеги. Якими проблемами живуть львів'яни та які ідеологічні цінності сповідують, у Львові підсумували результати соціологічного дослідження, яке проводили серед жителів області у листопаді на початку грудня. Виглядало це як квартирне опитування. Перед потенційними доповідачами ставили не просто декілька запитань, а й представили навіть список відповідей. Вибірка була репрезентативна за статтю, за віком, за типом поселення. Тобто, у нас репрезентативно представлений обласний центр, малі міста Львівської області, а також села. Якщо говорити про проблеми, то ми розділили їх на дві такі категорії: ті проблеми, які є більш важливими для України, і ті проблеми, які є більш важливими безпосередньо для людей, так як для тих, що щодня мають якісь свої питання, якісь свої проблеми. За підрахунками соціологів, у всеукраїнському масштабі людей найбільше хвилюють війна на сході, корупція, а також тарифи та комунальні послуги. А от найнижчу ланку замкнули питання освіти та безпеки. Серед особистісних болючих тем українців експерти отримали іншу картину. Найбільше людей турбує те, що у них бракує коштів, так? Тобто в топ-трійку проблем у нас входять підвищення тарифів на комунальні послуги, ріст цін на продукти першої необхідності, і тільки третім пунктом іде війна. Це те, що турбує людей особисто, те, що зачіпає. Також фахівці дійшли висновку, що політичні партії, які йдуть на вибори, не мають власної ідеології, і самі люди з важкістю визначають, яка ж ідеологія найбільше відповідає їхньому особистому світогляду. Попри все, першість має християнська демократія, за нею йде націоналізм, а далі вже соціал-демократія. Домінуючою складовою в ідеологічній орієнтації наших громадян є соціал-демократія, як ми бачимо по тому, і вона, скоріше все, пов'язана з тими соціальними очікуваннями. Тобто вона не пов'язана з тим, що це є чисто соціал-демократичне сприйняття, яке властиве там соціал-демократичній партії Німеччини. Воно пов'язано з тим, що соціальні проблеми є головними для виборця. А поки соціологи визначалися з політичними уподобаннями та болючими питаннями людей нашого регіону, невеличке опитування вирішили зробити і ми. Серед наших респондентів більшість переймається саме російською агресією проти України. Саме більше з проблеми – це війна. То створити нормальне військо, і я думаю, будуть проблеми вирішені. А ми тут, остальне буде само по собі вирішено. Закінчити війну, а потім соціальні людям допомогти, тарифи вбрати, щоб все нормально було жити. Хоча б, от я, наприклад, пенсіонерка, я хочу хоч старість дожити нормально. Переймаються місцеві і питанням корупції. Розкрадають, забирають, починаючи з вищих ешелонів. А люди бідні, пенсію мають маленьку, зарплати низькі. Корупція. Чому? Ну, тому що це повністю руйнує всю нашу державу зсередини. То сама головна причина. Не буде корупції, то не буде, тоді відповідно то слово відпаде. Неабияке місце у класифікації потреб займає медицина і освіта. Я б сказала, навчання. Це от перша річ, яку б я б змінила. От, а далі, ну, мені здається, якщо почати саме цього, то все решта якось влагодиться. Треба, як співав Скрябін, навести лад в кожному в своїй голові. І, мабуть, це найголовніше завдання, яке взагалі ми маємо вирішити в першу чергу. Валерія Паненко, Володимир Студенний, Андрій Жовтанецький. Правда тут.